У серпні в Україні випаде рекордна кількість опадів. На зміну спеці та посусі прийшли безперервні дощі і розгулявся шквальний вітер. Синоптики оголосили штормове попередження. Стовпчики термометрів стрімко поповзли донизу. У більшості регіонів відповідні показники в день ледь сягають 18 градусів тепла. Сумарна кількість опадів за нашими прогнозами протягом 13-15 серпня буде досягати на Волині більше, ніж 80 міліметрів, що більше від місячної норми. На території Рівненської області від 60 до 105 міліметрів. Гумові човни уже потрібні киянам. Пересуватися ними можна на окремих вулицях, наприклад, на Оболоні. Там у рясні дощі води по коліна. Злива суттєво уповільнила рух транспорту, бо каналізаційні системи не в змозі впоратися із водною стихією. Ходити вбрід довелося сьогодні і мешканцям Дніпропетровська. Уночі там випала місячна норма опадів. Дороги у місті перетворилися на річки. Синоптики попереджають, небо над Україною не проясниться ще кілька днів. Хмари почнуть розходитись лише 17 серпня. А починаючи із 20-го, палюче сонце знову випробовуватиме наш організм на міцність. Температура повітря подолає позначку у 30 градусів тепла.